Ваше Високопреосвященство, Монсеньор Дидье, отцы аббаты, братья и сестры, Константин Борисович, я дуже радий, що маю таку можливість сьогодні приєднатися до цієї прекрасної конференції Успенських читань. І невеличку свою місію, як єпископа, засвідчити так само деякими думками. На жаль, я не мав якогось часу підготувати доповідь, але підготував певні тези, буквально по назві теми, по кожному слову. Дуже важливим, напевно, є те, що ця конференція продовжує дискусію, яка була в ГОЗЕР. Тому що община не може існувати, якщо в ній не буде розсудливості. І ці дві теми між собою дуже гарно пов'язані. Отже, я свої думки хочу висловити. Спільнота. І так, що ми маємо на увазі? Або думаємо про поняття спільноти. Християнський богослов 20 століття, засновник діалектативної ідеології Карл Барт у своїй книзі «Християнська община і цивільна община» пише: під християнською общиною можна мати на увазі саму церкву, а під громадською – державу. Общини були і існуватимуть завжди, в незалежності їх власного кола, світських інститутів або релігійних. І дійсно, Церква Христова є спільнота, колектив тих людей, які об'єднані сповіданням Ісуса Христа. Християнська община – це спільність однодумців, це система солідарності, взаємодії, спілкування, яке формується в церкві через молитву. Серцевиною такої общини і відмітною особливістю, основним центром, навколо якого збираються люди, є свята Євхаристія. Саме чаша Христова, в якій сам Христос робить людей причасниками божественної любові. Приймаючи це, люди готові йти за Христом до кінця, служити одне одному, проявляти цим відповідність свого ставлення і відповідь на любов. Обличчя. Грецькою «просопон», латиню «персона». Хоча два поняття «особа» та цілісність усієї людини, персона і особа як внутрішній духовний, неповторюваний індивідуальний вигляд, персоналітіс, термінологічно відрізняється, але часто у філософії, психології сприймається дослідниками як синонім. У богослів'ї головне і основополагаюче місце займає саме особистість людини. А тому наше коротке міркування співвідноситься з особистістю. Християнська христологія затвердила наступне розуміння особи – гідне свідоцтво богоподобія людини. Цікавою і в той же час богословськи виправданою видається думка Лоско. Він відрізняє секулярне поняття особи від християнського. Для світського дослідника суть особи – це індивідуальність, неповторні біологічні, психологічні і соціальні властивості. Проте християнська особа зовсім в іншому – у властивостях індивідуальної природи, но тільки особисте відношення кожної людської істоти до Бога.
Ось в чому неповторність людської особистості. Відношення це ж затверджується Святим Духом і відтворюється благодаттю. Ось чому для людини важливо не тільки спілкування з людьми, але й спілкування з Богом. Наше обличчя привабливе або ні. Це не лише частина зовнішністю, за якою нас зазвичай впізнають форма, розмір і навіть колір обличчя. Несе важливу інформацію про характер здоров'я. Великі філософи минулого намагаються проникнути в глибини нашої душі. Втім, стародавні грецькі мислителі надавали значну увагу і зовнішності людини. Аристотель і його послідовники склали низку ознак, за якими можна було би визначити, як зовнішність відображає дух людини. Не по вигляду дивись, а по справах суди. Вчить нас народна мудрість. І хоча в цьому є певний сенс, психологи кажуть, що обличчя – це вікно у наші найглибші таємниці. Навіть якщо вираз вашого обличчя незворушний, як у шпигуна, його риси можуть багато розповісти про вашу особистість, здоров'я, інтелект та духовне життя. Виклики. Це поняття дуже абстрактне. Його можна пояснити як пропозицію, вимогу, сигнал, дзвінок, заклик до боротьби, до змагання. Для філософів виклик – це закономірність, визначає розвиток цивілізації. В своєму житті, як духовному, так і матеріальному, людина або спільнота людей, церква і держава постійно стикаються з викликами. Умовно виклики ми можемо розділити на зовнішні і внутрішні. Зовнішнє – те, що вимагає або пропонує світ, або цивілізація. Внутрішні викликані внутрішнім духовним станом і не завжди залежні від зовнішніх умов. Це боротьба з пристрастями, здатність до самовизначення, можливість вибору, відчуття свого призначення. Як боротися? Перебувати в тверезості, здатності до міркування, розсудливості, уміння слухати голос Божий всередині себе. Виклики суспільства завжди були і будуть. Питання інші, які будуть і якого характеру, якого значення. Політичні виклики завжди актуальні та цікаві, но інтерпретація їх повинна руйнувати моральні цінності. Релігія – це одна з найскладніших тем, про яку можна говорити вічно. Виклики церкви завжди зважені та обґрунтовані, як ніколи не порушують моральних цінностей, а навпаки, виправляють людей, дає другий шанс, який є спасіння для цієї людини. Один вислів митрополита Антонія Сурожського: «Якщо ти святий, то ти можеш бути неосвіченим. Ну поки ти не святий, будь ласка, освічене». Відкриває нам якраз внутрішній досвід людини, яка пов'язує своє життя з викликами. Покликання. Одним з внутрішніх викликів для людини є усвідомлення того, що я і хто я такий є. Яке моє місце у цьому світі?
До чого я покликаний? Покликання – це відчуття і розкриття в собі того дару, здібностей, які людина отримує зверху. Це деяка місія, що надає життя, сенс, мотивацію, реалізацію свого духовного потенціалу. Як відбувається покликання цієї таємниці? Дух Божий веде кожну людину до того, щоб вона усвідомила, як все відбувається, як будувати своє життя. Звичайно, міркуючи про покликання, ми вимушені визнати, що для невіруючої людини, тієї, що знаходиться за межами церкви, і що противиться благодаті Божій, покликання залишається всього лише матеріальною категорією. Воно не пов'язує з духовним пошуком і внутрішнім зусиллям. Людина не задається питанням, чи хоче цього від мене Господь, чи здійснюю я Його волю, чи здатний я принести користь церкві. Бачення покликання невіруючої людини завжди егоїстичне саме по собі. Християнин намагається реалізувати себе по-іншому. Його особистий сенс життя і бажання проявити себе завжди будуть пов'язані з служінням церкви, служінням народу і слідуванням Божої правди. Покликання – це не наскільки ти хочеш в своїй справі отримати від цього внутрішнього задоволення, а ціль людського шляху, ідучи до почесного, вишнього звання Божого в Христі Ісусі. Кожна людина хоче прожити своє життя недаремно. Хоч і розуміє це кожен по-своєму. Нам дано дуже багато. Перед нами лежить мільйон доріг. Важко визначити, якою саме піти, чому присвятити свій час та сили. Життя завжди непередбачуване та готує для нас багато сюрпризів, приємних та не дуже. Пройти крізь усі випробування з гідністю – ось справжнє покликання людини. Розкрити свої здібності, свій талант, дію благодаті Святого Духа, бо це зробить людину повноцінною. Я, з одного боку, людину зі світської сторони, а з другого боку, людину духовної сторони. Як допомогти нинішній людині, нинішнім спільнотам, нинішнім країнам, щоб ці два компоненти людського життя, так як він сотворений Господом Богом, увійшли в діалог? Увійшли в діалог. Але як допомогти, щоб вони увійшли в діалог? Бо вони йдуть іншими дорогами. Дякую. Мені здається, що все, що відбувається сьогодні в сучасному суспільстві, в світському, в державному, в релігійному цьому просторі, ми, напевно, забули саме головне – завіти Христа, про любов до ближнього. Коли Свята Церква має істинну любов, священнослужителі, вірні нашої Церкви Христової, тоді ми можемо відкрити цю істину іншим людям, які будуть іти цією дорогою, відкрити тільки своїм прикладом, своєю любов'ю, збереженням внутрішнього спокою, миру. В наших словах не може бути ніякої агресії, злоби, ненависті. Що сьогодні відбувається в нашому суспільстві? Нас розділили за різними принципами – державними, релігійними, конфесійними, національними, мовними. І якщо ми послухаємо риторику людей, які говорять, в кожному слові, яке нам пропонують сьогодні, ми чуємо агресію. Адже можна ж говорити про це зовсім з іншого боку. З поняттями любові, радості, взаємоповаги, розуміння.
І мені здається, що ті люди, які обрали інший шлях, вони задумуються, тому що вони в цих словах почують дійсно благодать. Ми ж священнослужителі прекрасно розуміємо, що є дві форми слова. Якщо ми говоримо істину, то через наше слово з нас виходить Святий Дух, особливо священнослужителя, на яких Святий Дух почиває. А якщо священнослужитель чи світська людина починає проголошувати якісь негідні слова, то там Святого Духу нема, благодаті нема. І інша людина не може отримати плодів Святого Духа, вона не може цього побачити. Вона тільки бачить інше, що людина відвертає від Бога, від церкви і навіть від простого спілкування, в якому немає Христа і в якому немає Святого Духа. Адже наше завдання сьогодні зробити так, щоб в першу чергу внутрі церкви був мир і спокій. Міжконфесійно був мир і спокій. Сьогодні в нас є певні регіони, певні єпархії, наприклад, нашої церкви, ми з владикою Дід'є зараз говорили про це, якщо взяти Львівщину. Львівщина за останні 8 років вибудувала модель співіснування всіх конфесій. У нас майже нема конфліктів. Ми досягаємо порозуміння міжконфесійного, між православними, з Київським патріархатом і з автокефальною церквою, з римокатолицькою, з греко-католицькою церквою, з протестантами, вірменами, мусульманами, юдеями. Це тільки має бути бажання. Треба подивитися в очі один одному і побачити, що в кожній людині, в кожному священнослужителі є образ Божий, який є для нас, може навіть бути шляхом, на якому ми стоїмо, а інколи ми йдемо і можемо плутати по цій дорозі, ідучи до Христа. А ця людина, яка є з іншої церкви, чи з іншої спільноти християнської, чи може бути світською особою, вона може нам так само і священнослужителям відкрити цей шлях, коли людина має природньо християнську сутність, ну, благодать Святого Духа, тому що вона є людиною миру, добра, любові. Я таким бачу тільки наше життя, церковне і життя нашого суспільства. Що знову і знову на нашому шляху зустрічається та людина, яка чекає на доброго самарітянина. Сьогодні роль його може грати добрий галичанин, добрий донеччанин, люди з різних регіонів нашої країни і нашого маленького світу можуть насправді розпізнати сина Адама, сина Авраама, сина Божия, людині, якого ми зустрічаємо на наших шляхах. Ми дуже дякуємо, що серед багатьох шляхів цих буремних днів ви знайшли можливість направити вас в шлях до Києво-Могилянської академії, до Успенських читань. І ми всі щиро бажаємо вам доброго шляху далі, добрих самарян, галичан і донечан, і людей доброї волі на вашому шляху. Дякую. Я, знаєте, зараз ще, поки відповідав на запитання отця Михаїла, подумав про наступне, те, що відбувається сьогодні в церковному середовищі, в державному, церковно-державних стосунках, відносно об'єднання православних церков, Палії Томасу чи Константинопольської автономії. Я дуже був задоволений доповідями богословів, священнослужителів, листами патріархів, які вітали конференцію в Бозе. Кожне слово кожного пастиря і богослова було пронизано одним. Ми втратили розсудливість, тому що втратили спілкування синодальне. Тільки разом священнослужителі, єпископи, патріархи можуть досягнути миру. І те, що сьогодні відбувається між Руською православною церквою і Константинопольською церквою, це втрата цієї розсудливості.
коли патріархи можуть приймати рішення без священного синоду чи архієрейського собору. Те, що відбувається в церковно-державному просторі, нас чомусь лякають якимись міфами про війну, про розділення. Якщо ми не захочемо війни, то її не буде. Якщо ми не захочемо розділення, його не буде. Але ми мусимо прагнути до об'єднання церков. Хотів би своєю особистою думкою поділитися стосовно того, що відбувається з цими автокефальними рухами. Для мене особисто дуже важливим є те, що всі християни в Україні будуть перебувати в мирі. Що православні церкви по своїй сутності вони можуть бути єдиними. Чомусь ми втратили дуже глибоке покликання священнослужителя. І ми починаємо бігти за чимось вперед, але ми не бачимо, за чим ми біжимо. Ми хочемо бути завжди першими. Ми хочемо вирішувати питання в церкві політичним шляхом. Але в церкві політичним шляхом питанням не вирішуються. Вони вирішуються тільки порозумінням, любов'ю, добром, здатністю подивитися в очі один одному. Якщо Українська Православна Церква набуде автокефального статусу чи якогось статусу в Константинополі, і якщо в цю нову структуру потраплять ієрархи, священнослужителі, міряни Київського патріархату, автокефальної церкви, які сьогодні не є визнаними в православному світі, це є поганим чи це є добре? Мені здається, це може бути дуже доброю справою, яка потім поєднає християн України православних. А саме головне, що нарешті люди, які знаходяться в схизмі з православною церквою за межами Святої Євхаристії, яку проголошують святі православної церкви, вони набудуть благодаті Святого Духа, їх таїнств, гідності, звання християнина. І церква буде супроводжувати благодатну дію мільйонам людей, які сьогодні знаходяться поза межами цієї благодатної дії. Ми мусимо йти назустріч цим діям. Але в цьому є дуже важливі речі. По-перше, це міжконфесійний мир. Якщо церква набуває статусу церкви, вона покликана проголошувати мир. Там не може бути загрози, не може бути злоби, не може бути ненависті. Я сьогодні по дорозі з аеропорту в машині їхав з одним ієрархом Київського патріархату. У нас спеціально було таке спілкування, в якому я особисто свою думку зазначив. І як важливо, щоб ми порозумілися хоча б в малому, коли церква набуде канонічного статусу, щоб ми мали мир між собою, між конфесійним. Друге важливе питання – це підтримка держави. Щоб держава в змозі була забезпечити всім християнам православним свободу вибору. В якій церкві вона хоче залишитися, сповідувати ту церкву. І, звичайно, важливим є, ми повинні показувати свій внутрішній спокій різним національно-радикальним структурам, які налаштовані, наприклад, будуть проти Московського патріархата, якщо частина церкви буде залишатися за межами нової структури. Ми всі є православними, ми всі є єдиними в Христі Ісусі. І нам треба разом і церкві, і державі, і політичним партіям, і національно налаштованим радикальним структурам подумати про майбутнє держави. Якщо ми не будемо слідувати цим шляхом, то тоді буде проблема. Прекрасні слова Антонія Блюма, митрополита Сурожського.
Освіченість, вона не додає людині ні мудрості, ні розуму. Тільки внутрішній дух і плоди Святого Духа, вони можуть нас змінити і повністю змінити життя і суспільства, і держави, і церкви. Ну і наше головне завдання сьогодні – молитися про те, щоб в Україні був мир, спокій, благополуччя, щоб наша держава піднялася з колін, і ми всій повноті православної церкви з братами, римокатоликами, греко-католиками могли звершувати свою місію спасіння людини, спасіння світу і в Царстві Небесному бути разом з нашим Творцем, усвідомлюючи, що ми розпочали будувати Царство Небесне тут на землі, тоді ці шляхи треба поєднати в одну дорогу і слідувати за Христом. Я дуже хочу подякувати Костянтину Борисовичу, всім організаторам, учасникам конференції. Дуже приємно, що ця конференція «Успенське чтення», вона вже вийшла на такий рівень, що ми можемо гордитися. Я в БОЗе дякую Костянтину Борисовичу за те, що він в нас є. Бо якби його не було, цієї конференції би не було такого форуму прекрасного. І ми були б непричетні, українські богослови, історики, філософи, священнослужителі, до такої важливої, необхідної науки. Після кожної такої конференції, кожної доповіді у нас змінюється свідомість. Я отцу Михайлу зараз абату сказав, що почув цей доклад ще один раз, і я по-іншому його сприйняв. Я вперше не відчув тої глибини і якихось деталей, необхідних і важливих для єпіскопа і для священнослужителя. А як це для нас важливо? Нам особливо, нам простіше зрозуміти монахам, єпископам, які прожили своє життя в монастирі. У мене досвід монашеського життя 24 роки, і єпископське служіння стає зовсім іншим, тому що трошечки різні є підходи. Так само я сказав монсеньору Дід'є, що йому простіше розуміти єпархіальне життя, тому що він був ректором семінарії. Він, з одного боку, виховував студентів, він вкладав в їхнє життя свої ідеали, а сьогодні він бачить ті ідеали, які він вкладав вже в своєму житті як єпархіальний архієрей. Все дуже глибоко взаємопов'язано. І от такі речі, такі конференції, звичайно, вони нам відкривають нове розуміння майбутності нашої церкви, держав, спільнот. І я дякую вам, Костянтин Борисович, і всім вам, дорогі браті і сестри.